Я єстем, діти дорогі, з України. Віте, де то є та Україна? Ні, хіба так? А, добре. То заспіваю вам коленде в язику українським, так? Як така несподянка для вас, добре? Так? Будете слухати? Добре, то як у вас тут усьонде? Слухайте. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами.